Національному художньому музею України відкрилася найбільша в Україні за всі часи виставка творів Гніздовського. На виставці представлено понад 100 творів митця, думаю, десь 150. Любовий мистецтвознавець. В нього є малярські твори, але найбільшого успіху і визнання він здобув у графіці, а саме в техніці дереворізу. Це така цікава техніка, стародавня техніка. Вони в Європі друкували перші гравюри. І ось з цією технікою він познайомився ще за часів навчання. Він захопився тоді мистецтвом Альбрехта Дюрера, цього геніального митця відродження, Пітера Брейгеля. І от його графіка раннього часу, вона тяжіє до дюрерівських таких тем і манер виконання. Він зображав те, що бачив навколо себе, природу, людей. В його тематиці превалює зображення дерев, тварин, яких він бачив, гуляючи в зоопарку в районі Бронкс в Нью-Йорку. Він мешкав там. Це досить прості образи, в яких, щоправда, закладено дуже багато глибокої філософії розуміння життя. В мистецтві Гніздовського є така якась лагідна іронія. Тобто він ніколи не був патетичним, в нього нема пафосних робіт. В нього фактично немає і трагічних робіт, і чогось от такого важкого, негативного. В нього все, що він зображував, однакове. І тварина, і людина, і там якась ситуація, і там рослина, квітка. Вони всі позначені оцим таким пантеїстичним відчуттям того, що все у світі цінне. Все, що ми бачимо, все, що є навколо нас, матеріальний світ, він створений Всевишнім, і в ньому є краса, у всьому є краса.